саме завдяки його заслугам, в тому числі дитячий юнацький футбольний клуб «Говерла» увійшов у вищу лігу і виступав там, і фактично і запорука того, що зараз МФА виступає у вищій лізі дитячої юнацької футбольної ліги України, це його. І він великий тренер, він працював у багатьох великих клубах і, я думаю, зробив надзвичайно великий внесок у розвиток закарпатського і мукачівського футболу.